Для народного депутата Віктора Остапчука мірило життя не час, а добрі справи. Натхненна праця день за днем. Вирішення соціальних, економічних та екологічних проблем округу. Ось що головне для Віктора Миколаєвича та створеної ним громадської спілки «Соціальний рух поваги». Зокрема, в центрі депутатської діяльності Остапчука турбота про дітей та молодь. Це й масштабна допомога загальноосвітнім школам та дитсадкам, яку він з колегами по соціальному руху поваги надає на постійній основі. Підтримка закладів позашкільної освіти, дитячих відділень лікувальних закладів, організація літнього відпочинку дітей. Це й реалізація різноманітних проєктів щодо фізичного, культурного та духовного розвитку дітей та молоді. Сьогодні треба ставити задачу, щоб максимально строїти сьогодні площадки спортивні, всевозможні, з іскусственним покриттям, ґрунтовим. Це має бути цільова велика програма, так? Значить, направлена на розвиття от масової фізкультури і спорту. Точно так же, як і така програма має о возрожденні сьогодні нашого народного творчества. На думку Віктора Миколаєвича, будь-яка дитина, незалежно від того, ким працюють її батьки, живе вона в селі чи в місті, повинна мати максимум можливостей для розвитку своїх талантів. І ці можливості повинні забезпечити їй дорослі. На початку своєї депутатської діяльності Віктор Миколаєвич розробив програму під назвою «Творча Слобожанщина». Ця програма передбачає проведення креативних та яскравих спортивних і творчих заходів, завдяки яким діти могли б проявити свої здібності у різних видах спорту, співі, хореографії, музиці, малюванні, рукоділлі тощо. За понад 3 роки існування програми в її турнірах і конкурсах взяли участь майже 25 тисяч дітей та підлітків. Футбол форева! У всіх численних турнірах під егідою Остапчука з різних видів спорту, від футболу до настільного тенісу, є фірмова фішка – майстер-клас від провідних спортсменів України. Одна з таких спортсменок, яка входить до еліти світового спорту, не тільки особисто присутня на фінальних етапах змагань, що безумовно є великим стимулом для дітвори, а й погодилася дати турніру своє ім'я. Це перша в історії України чемпіонка світу із шахів Анна Ушеніна. Большое спасибо Виктору Николаевичу Остапчук. Именно вот то, что он делает, это нужное дело. Этот турнир, он по уровню даже выше, чем некоторые турниры проходят в других городах, в том же Харькове. Можно позавидовать по организации, по обеспечению. Віктор Миколаєвич потурбувався не тільки про організацію яскравих спортивних свят, в які перетворюються турніри, а й про те, щоб діти мали де займатися спортом, а малюки – гратися на свіжому повітрі. Тож за 3 роки каденції за сприяння депутата було побудовано 130 спортивних, тренажерних та ігрових майданчиків. Творчі конкурси під егідою Віктора Остапчука стали традиційними. На конкурс «Писанковий рай соціального руху поваги» діти представляють декоративні писанки, прикрашені стародавніми народними візерунками, малюнками на біблійні теми, патріотичною символікою. Одним із найбільш значущих за своїми практичними результатами став конкурс «Познайомся із народним депутатом свого округу». Підлітки на ньому презентували власні проекти, в яких пропонували вирішення конкретних соціально-економічних проблем їхнього рідного міста, села чи селища, розроблені на базі законодавчих ініціатив народного депутата України Віктора Остапчука. Деякі з них Віктор Миколаєвич уже допоміг реалізувати. Зокрема, проєкт реконструкції парку селища Куп'янськ-Вузловий, розроблений учнями місцевої школи-гімназії номер 3. Діти – наше майбутнє. Тож, дбаючи про відродження України, Віктор Остапчук підтримує талановиту молодь. Зокрема, кожного року у травні кращі випускники шкіл округу отримують премію президента громадської спілки «Соціальний рух поваги». Дети, которые показывают пример и в учебе, и в спорте, чтобы их окружающие видели, что это сегодня обязательно оценивается. Також народний депутат сприяє впровадженню в навчальний процес сучасних технологій. За його допомогою у 2015 році усі навчальні заклади міста Ізюм були оснащені системами Wi-Fi. А в цьому році системою бездротового інтернету оснастять навчальні заклади міста Куп'янськ. У першу чергу ті, представники яких стали переможцями конкурсу «IT-місто». А попереду ще більше планів, ще більше реальних справ. Віктор Остапчук. Від мрії до дії. Відроджуємо Україну разом! Ура!